34 каналі головні події вівторка. В деталях від наших журналістів у студії Лейла Абасова. У Кривому Розі розстріляли таксі, у водія 9 вогнепальних поранень. Постраждали і пасажири авто. Без готівки у маршрутках дніпряни просять встановити у громадському транспорті валідатори. Та чи готові до цього владці і перевізники? Увага, вас знімають. Шахраї стежать за українцями через веб-камери, а потім шантажують та вимагають гроші. У Кривому Розі 10 невідомих розстріляли таксі. Сталося це вночі на проспекті Гагаріна. Постраждав водій і двоє пасажирів. Найбільше дісталось таксисту. Деталі у Тетяни Полякової. Стріляли ж, виходить, з лівої сторони, з моєї. Так я сидів, ніж це все. Я ж закривався на такий камінь. Що встиг прикрив лицо. Ось так таксист Валерій і опинився у лікарні. Чоловіка доставила швидка. У нього 9 вогнепальних поранень. Поступив пацієнт з огнестрільними непроникаючими раненнями множественними. Помощь оказана в повному об'ємі при поступленні. В настоящее время стояння середньої степені тяжести. Ранніші снаряди із нього видалені. Сталося усе у перші ночі, розповідає Валерій деталям. Він закінчував роботу, привіз останніх клієнтів за адресою. Ті зустріли знайомих та почали з ними сваритися. Пара кинулася назад до таксі та не встигли далеко від'їхати, як дорогу перегородив БМВ. Вижу в зеркало, там за нами розворачується одна машина на БМВ. Ну я не придав значення. Ми повернули на Будьонова, вони там підрізають дорогу, перекривають, а вторі ззаду блокують. Вискакують з автомобіля і починають стріляти. Лобове розбили, бокові почали бити і почали стріляти в упор. Травматично. Зловмисників було 10, розповідає таксист. Нині поліція розшукує всіх причетних до стрілянини. За даним фактом, слідчим відділенням, металургійне відділення поліції було порушено кримінальне провадження за статтею 296, частю 4. Кримінального кодексу України за фактом хуліганства з застосуванням вогнепальної зброї, травматичної дії. На даний час розглядається декілька версій цього злочину. Тепер нападникам загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Тетяна Полякова, Віктор Степанов. Деталі. У Дніпрі трамвай протаранив мікроавтобус. Аварія сталася на проспекті Дмитра Яворницького у районі Митної академії. Через це утворився затор. За попередньою інформацією, біля знаку «Стоп» водій «Форда» намагався проскочити через колії, але не встиг. Трамвай пом'яв йому передні двері. Водій не постраждав. Неушкодженими лишились і пасажири електротранспорту. Через ДТП рук трамваїв був тимчасово заблокований. Без готівки у маршрутках дніпряни просять встановити у громадському транспорті валідатори. Відповідна петиція на сайті міської ради вже набрала необхідну кількість підписів. І навіть більше. Втім, ані владці, ані перевізники ідею не підтримали. Деталі у темі дня від Христини Темченко. Безготівкова оплата у транспорті. Ще торік систему почали тестувати в міських трамваях. За півроку відзвітували. Розрахунок через спеціальний додаток працює без збоїв, а прилади для зчитування підприємству обійшлись безкоштовно. Система прийому безготівкових платежів за проїзд міським електротранспортом в адресу КП ДЕТ обійшлась бюджету міста у 0 гривень 0 копійок. Тому для запровадження подібної системи для маршрутних таксі потрібна тільки воля Дніпровської міської ради. З 1000 необхідних голосів громадську петицію підтримали 1110 дніпрян. Втім, думки городян, які не брали участь в голосуванні, розділилися. Я все понимаю, но мне каждый раз вот это вот киберкод, там, доставать смартфон, это очень неудобно. Автобус идет, трясет. По поводу маршруток слышала только какие-то теории такую, а то, что реально будет водить, не слышала. Но было бы очень удобно. Удобнее, чем всегда искать наличку, ждать сдачу. Городяни вважають, чим менше буде готівки, тим легше буде водіям стежити за дорогою. До того ж, і перевізники зможуть контролювати потік коштів. Втім, є і певні складнощі, вважають у спілці автомобілістів.
Киеве, например, есть коммунальные предприятия, и бюджетом выделяются деньги на эти конкретные предприятия, это одно дело. И там все начинается с коммунальных предприятий. У нас, в частности, в городе, которые разные формы собственности, и ни одной коммунальной нету, кто будет этим заниматься? То ли какой-то будет орган создан, какая-то структура будет создана, которая будет аккумулировать, которая будет разрабатывать, которая будет контролировать выполнение. Крім того, витратна складова, а це закупка і установка обладнання, замовлення карток. Перевізники розводять руками, навіть частково фінансувати проект. Не готові? Первая причина – отсутствие дохода, которое позволяет нам эти автобусы содержать и обслуживать. Чем дороже и новее автомобиль, мы знаем, мы все автомобилисты, тем он дороже в обслуживании. Не вкладатимуть гроші в такий проект і міські владці. Мовляв, за рік роботи безготівкової системи у трамваях нею скористалося усього 1,5% пасажирів. Ба більше, головна умова нововведення – пасажири повинні мати смартфони з інтернетом і рахунок у банку. А до таких змін готові не всі городяни. Дана петиція протирічить, во-первых, діючому законодавству по требуванню, да, там, обязати перевозчиков. Ну и, соответственно, является нецелесообразным в ряд веских технических причин, ну и, соответственно, требования и наличие счетов Приватбанка, и второе – это наличие смартфона. Безготівкова оплата у транспорті вже 5 років успішно працює в Естонії, Латвії та Великій Британії. Там картки окремо видаються і пільговикам. На рахунок їм щомісяця автоматично нараховується фіксована сума з місцевого бюджету. Христина Темченко, Сергій Гончар. Деталі. $1000 за інтимні фото і відео. Таку суму вимагали шахраї. Якщо дівчина не заплатить, погрожувало оприлюднити відео з веб-камери її комп'ютера. І ця історія не поодинока. Як люди потрапляють на гачок шантажистів, дивіться у наступному сюжеті. Ти повинна скинути $1000, іначе ми тебе опозоримо. Повідомлення з таким текстом нещодавно отримала Катерина. Дівчина згадує, була шокована. Мне написали, что у них есть какие-то мои фотки, видео с веб-камеры. Невідомі переконували, вони давно стежать за Катою через веб-камеру. Усі записані відео погрожували надіслати друзям дівчини. Сказали, що намонтують щось там мене в різних позах і так далі, і опозорять на весь світ, на всю мою життя. Попри такі погрози, платити шахраям Катя не планувала. Я нічого такого перед камерою не робила. Тому я сказала, окей, розповсюджуйте. І нічого не сталося. Згодом киянка дізналася, шантажували злочинці не лише її. Мені надійшов лист, у якому обіцяють розіслати відео з домашнього комп'ютера. Заздалегідь прошу вибачення у всіх, я не в найкращій формі. Не звертай уваги, заблокуй їх і все. У мене чоловік уже рік таке отримує. Ми в передчутті, що ж у них таке є. Експерти кажуть, отримати доступ до камери та мікрофону комп'ютера шахраям дуже просто. Комп'ютер заражається вірусом, і злоумисники в принципі, можуть отримати повний контроль над устройством. Щоб захистити себе, у кіберполіції радять оновлювати антивірусні програми комп'ютера, а ще за можливістю вимикати чи навіть заклеювати веб-камеру. Ну, якщо ви не працюєте, закрийте ноутбук, він відключиться, він, ну, камера тим більше не буде робити. Якщо це додаткова веб-камера, ну, від'єднайте її. Правоохоронці кажуть, жертви вимагачів до них звертаються вкрай рідко, соромляться. Втім, ловити таких злочинців нескладно. Ну, це елементарно робить. Головне вчасно до нас звернутися. А от платити аферистам у жодному разі не варто, бо і тоді нема гарантії, що шантаж і погрози припиняться. Олена Кузьменко, Артем Бібік, Валерій Рябченко, Богдан Стрілець, Віктор Шевченко. Деталі. Найкращі лікарі області у Першотравенську. З медоглядом до містечка приїхали ендокринологи, хірурги і травматологи з лікарні Мечникова. Перевірити своє здоров'я могли всі охочі. Як пройшов візит медиків, розкаже Ольга Михайлова. У лікарні Першотравенська аншлаг. Майже сотня людей прийшли перевірити своє здоров'я. У черзі до травматолога пан Родіон. Чоловік забив коліно місяць тому. Спочатку лікувався сам та марно. Підскользнувся, розвернуло так, що і в цей момент, видно, різко відбувало себе. Ну, спочатку думав, просто потягнув, може, а вже пройшло майже 4 тижні. Обезболюючи, кололи, там. Ну, как обычно, самолечение, но не приводит ничего хорошего.
Ну, сейчас буду на приемі, вже будемо розмовляти про чому. Консультацію лікарів Мечникова отримала і Галина Іванівна. Зараз хожу, мені поясниця сильно боліть. Ну, ви почали прихрамувати і немножко перекосили. Да. Жінка каже, болі в спині та колінах дошкуляють не перший рік. Часто ходить до місцевої лікарні. Однак виписані препарати вже не допомагають. Тому розраховує на допомогу медиків з Дніпра. Коли в молодості я падала, ну, нікого не зовсім молодці, десь 37-35 було. Я з висоти впала на коліні на асфальт. Сильно больно було, я, наверное, неділі дві я боліла. Коліна в мене взагалі почалася, а тепер вже від коліна пішла боль, ну, з цим і в тазу. Перевіряли своє здоров'я першотравенці і у гастроентеролога, хірурга, гінеколога, лора та ендокринолога. До останнього черга чи не найбільша. Лікарі кажуть, кількість пацієнтів із захворюваннями ендокринної системи зросла вдвічі. Наша область вже який рік, п'ятий рік, якщо точніше, залишається лідером по ендокринній патології в Україні. И в частности по сахарному диабету. У нас рекордная заболеваемость сахарным диабетом среди детского населения. Порядка 148 деток впервые выявлено за истекший год. Это рекорд. Усього до 1 травенька приїхало близько 10 найкращих спеціалістів лікарні Мечникова. З собою взяли необхідне обладнання. Пацієнти могли зробити УЗД, кардіограму та рентген. Всі наші виїзди націлені на дно. Дати можливість здесь, в Першотравенске, шахтерам получить точно такую же помощь, как в Днепре. Всем, кому будут необходимы операции или дополнительные обследования, мы их обязательно проведем. После консультации с лекарями двух пациентов со складными переломами направили на операции до Днепра. Еще двух госпитализовали. Ольга Михайлова, Виталий Правдюк. Деталі. 220 тисяч дітей Донбасу щодня наражаються на смертельну небезпеку. Довкола так багато нерозірваних снарядів. Від початку воєнного конфлікту поранено понад 260 хлопців і дівчат. Вони потребують лікування і реабілітації, без якої ні фізично, ні психологічно відновитись неможливо. Фонд Ріната Ахметова створив унікальний проєкт для поранених дітей. І за 3 роки вже допоміг майже 100 постраждалим. Почуття, ритм, музичний слух і сильні руки. Тільки маючи все це, можна стати успішним барабанщиком, каже Дмитро. З ансамблем репетирує в сільському клубі вже 2 роки. Мріє, як і більшість підлітків, про велику сцену. І вже складає репертуар. Дуже багато пісень грали, але список висить. Його зусилля замалим не звелися на нівець через нещасний випадок. Минулого літа в руках у Дмитра вибухнув патрон. Наслідок – тяжкі поранення руки, шиї та живота. Хочу це поскоріше забути, як страшний сон. Вибуховий предмет хлопець знайшов поряд з будинком. Трагедія приголомшила усе село. Дуже тяжко було і фізично, а особливо морально. Це взагалі. Я думав, що з моїм дитином такого не відбудеться. Дмитро дивом вижив. Кілька тижнів провів у реанімації, витримав 2 складні операції. Усім необхідним з перших днів його забезпечував фонд Ріната Ахметова. Життя дитини ж від цього залежало. Фонд Ріната Ахметова забезпечив повністю лікарствами, капельниці, таблетки, всі уколи. Реабілітація поранених дітей – спеціальний проєкт фонду Ахметова для маленьких жителів Донбасу, що постраждали від війни. Існує вже 3 роки. За цей час пройшли курси відновлення в найкращих санаторіях України, дістали психологічну допомогу і технічні засоби реабілітації майже 100 дітей зі сходу країни. Эта программа продолжает быть актуальной, потому что в Украине есть раненые дети. Особенность фонда Рината Ахметова состоит в том, что фонд единственный, кто предоставляет помощь этим детям. Реабилитацию в этом году также будут проходить дети из неподконтрольной территории, из подконтрольной территории. Для каждого ребенка будет предоставлена индивидуальная программа ровно в том, что ему необходимо. Для того, чтобы подать заявку, необходимо позвонить на горячую линию фонда Рината Ахметова по телефону 0800 509 001. Для Дмитра страхітливе поранення уже позаду. Рани загоїлися, а рубці на тілі більше не турбують. Ренату Ахметову большое спасибо. Ви мені спасли життя, дали багато медикаментів і відправили мене на дуже хорошу реабілітацію.
Поки відновлювався, півроку не був на репетиціях. У цей час багато працював вдома, підтримував належну форму. Просто ладошками по столу, такое, ногами стучало. А коли повернувся в ансамбль, надолужив згаяне за лічені дні. Наталія Лоба, Юлія Покіндіна, Ростислав Сисоєв, Євген Якунін. Деталі. А далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. У Кривому Розі розстріляли таксі. У водія 9 вогнепальних поранень. Постраждали і пасажири авто. Без готівки у маршрутках дніпряни просять встановити у громадському транспорті валідатори. Та чи готові до цього владці і перевізники? Увага, вас знімають. Шахраї стежать за українцями через веб-камери, а потім шантажують та вимагають гроші. Технологія добрих справ. Що ближче до президентських перегонів, то частіше кандидати маніпулюють виборцями. Видають проекти з благоустрою або дрібні ремонти, виконані державним коштом за власну благодійність. Про хитрий піар та покарання за це розкажемо у наступному сюжеті циклу «Україна обирає президента». Дитячі майданчики, нові вікна у будинках, ремонт шкіл, дитсадочків та лікарень. Часто звичайні роботи з благоустрою стають популярними способами непрямої агітації. Політики вибивають державні кошти на розвиток своїх округів та дозволяють собі на цьому піаритися. Громадянам зазвичай забувають сказати, що гроші на ці блага з бюджету. Дуже часто ці кошти називаються там як кошти депутатських фондів, умовно яких фактично не існує, тобто або як власні кошти. І відповідно фактично виборці не проінформовані про те, що це фактично за їхні кошти, за кошти платників податків, здійснений той чи інший захід. Напередодні виборів таку схему провертають дедалі частіше. Лише за лютий зафіксували 70 схожих випадків. Політичні партії використовують так звану технологію добрих справ, яка спонукає виборця голосувати за того чи іншого кандидата, який представляє політичну силу. За даними спостерігачів Комітету виборців України, таку технологію використовують представники 6 політичних партій. Практика не нова, широко застосовувати її почали від 2012-го. Урядом Азарова була прийнята постанова щодо фінансування місцевих проєктів через субвенції на соціально-економічний розвиток території. Єдине, що тоді загальний бюджет цих субвенцій був 800 мільйонів. Зараз приблизно 5 мільярдів в рік. Але проблема в тому, що доступ до цих субвенцій мають переважно народні депутати. Замість того, щоб справді розвивати території, близько третини цих коштів використовують на соціально незначущі ініціативи для популяризації окремих політиків. Частина субвенцій, понад 37%, йде на так звані дріб'язкові проекти, вартість яких становить менше 50 тисяч гривень. Здебільшого це закупівля обладнання дріб'язкового для шкіл, принтери, меблі чи велосипеди. Проте це грубе порушення закону. Якщо під час реалізації таких проєктів проводять агітацію за кандидата або просто згадують його ім'я, це непрямий підкуп виборців. За нього загрожує аж до 3 років в'язниці. Щоправда, довести це вкрай складно. Шанси, на жаль, мінімальні, тому що це робить не прямо кандидат. Тобто це роблять особи, пов'язані з кандидатом. Усіх небайдужих громадські організації закликають перевертати увагу до таких фактів, аби виборці розуміли, що ними маніпулюють, і подумали, чи варто віддавати голос за таких претендентів. Оксана Марченко, Наталя Заморська. Деталі. 3 роки за ґратами. За продаж наркомісних ліків фармацевт в аптеці Сарачанки продавала препарати з опієм без рецепту. Правоохоронці вилучили 800 таких пігулок. Після експертизи працівниці аптеки вручать підозру. Прирівняти енергетичні напої до спиртного та сигарет. Відповідний законопроект зареєстрували у парламенті. Зокрема, нардепи пропонують заборонити продавати такі напої дітям. Що про це думають батьки та лікарі? Всеволод Прокоф'єв збирав відповіді. Дивіться його сюжет о 20:30. Негода минула. На найближче кілька днів сильного вітру синоптики не прогнозують. Наслідки буревію, що розгулявся на Дніпропетровщині напередодні, ще ліквідують, повідомляють рятувальники. 3 населених пункти у Павлоградському районі досі частково знеструмлені. Дати світло обіцяють найближчим часом.
І вчора працювали ремонтні бригади, і сьогодні там працюють. Через пориви вітру у нас було по області всього знеструмлено частково 20 населених пунктів. Це по Нікопольському, Царичанському, Новомосковському та Кринчанському району. І це всі новини у випуску. Більше на сайті 34.ua. Залишайтесь деталями. До зустрічі в ефірі.